Нову діалогову платформу з лютого започаткував міський контакт-центр 1520. Запроваджуються онлайн-прийоми для захисників і захисниць і членів їх родин. Що для цього необхідно? Не потрібно відвідувати офіс «Я ветеран», а можливо лише зателефонувати за нашими контактними номерами телефонів 1520 або 056-499-1520. Ми запишемо на прийом, візьмемо контактні номера, суть питання, і в той день, коли буде приймати та чи інша посадова особа, обов'язково зв'яжемо наших заявників з цими посадовими особами. 1 лютого відповідатиме на запитання військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин директорка департаменту адмінпослуг Людмила Зеленська. З графіком таких прийомів можна ознайомитись на сайтах виконкому міськради та контакт-центру. Хочу звернутися до наших захисників і захисниць, а також до їхніх родин, взяти участь у таких перших онлайн-прийомах, які будуть відбуватися у лютому. Дуже чекаємо на ваші дзвінки. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.